Нібулон має 4 високошвидкісних судна – «Восходи» та «Полісся». Ракети так їх називають через схожість із космічним судном, набирають швидкість до 60 км на годину. Два судна типу «Восход», які ми зараз можемо бачити, працюють по маршруту Миколаїв-Кінбурзька коса Очаків. Вони 2002 року випуску, побудовані в місті Феодосія, Крим. Інші два судна типу «Полісся», вони менші, тобто мають меншу пасажиромісткість. Восени працюватимуть по маршруту Миколаїв-Ковалівка, Ковалівський ліс возитимуть бажаючих за грибами, туристів, на рибалку. Вони випуску 88 та 86. Наразі до Кінбурзької коси ходить лише одна ракета типу «Восход». 7:30 судно вже пришвартоване на каботажному молі та збирає пасажирів. Тут 77 місць. Сьогодні квитки придбали 45 пасажирів. Вперше попливуть на ракеті Віра Камінська та її чоловік Олег Токаренко. Планують відпочити один день на Кінбурні. Жінка говорить, що перевезення має чудове співвідношення ціни та якості. Просторно, добре, чистенько, уютно, вежливі такі ребята, які пропускають. На один день, щоб це швидко, автобусом жарко дуже. А так? По воді. По воді погуляємо, подивимося красоту. Вартість квитка з Миколаєва до Кінбурзької коси – 246 гривень. Але сезонний заробіток не покриває повністю витрати на обслуговування суден. За результатом навігації 2020 року на обслуговування та виконання лінійних пасажирських перевезень компанія витратила близько 4 мільйонів 200 тисяч гривень, що становить лише 28% компенсації від загальних витрат під час експлуатації даного виду транспорту. Швидкість та динамічність – основні достоїнства судна. Запас ходу ракети – 6-7 годин. Коли хвилеутворення невеликі, дозволяють збільшити швидкість. За допомогою підтримання гідродинамічних сил судно набирає швидкість та піднімається над водою. Тим самим зменшується поверхня, змочувана поверхність, тобто сила тертя менша і, так сказати, як зі сторони дивитися, судно рухається над водою. Одним словом, ракета. На Миколаївщині ніде, крім Нібулону, таких суден немає. Більш того, за нашу інформацію, в Україні і згідно реєстрової книги судноплавства України, всього в Україні знаходиться 5 суден. 4 у власності ТОВСП «Нібулон» і одне в «Укрзалізниці». Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.